Міністерство пропонує комплексний підхід. Окрім дорожнього фонду, який вступає в силу з 1 січня 2018 року, це і децентралізація «Укравтодору». Мають бути посилені темпи ремонту доріг. Перелік об'єктів, в першу чергу, яка фінансуватиметься з бюджету, вже затверджено урядом. Найшвидший період ми завершуємо тендерні процедури і розпочинаємо власне відновлення будівельного сезону у 2018 році. Децентралізація. 120 тисяч кілометрів доріг у 2018 році переходять на баланс областей. З осені цього року ми плануємо запроваджувати перші пілотні кейси по областях з передачі їх на місцеве управління. Відповідно, в держави на балансі «Укравтодору» залишиться не більше 50 тисяч кілометрів таких автошляхів. Міністерством погоджено розроблений та затверджений «Укравтодором» план основних заходів з імплементації законодавства про децентралізацію управління дорожнім господарством та його фінансування для поетапного чіткого провадження реформи. Цьогоріч необхідно створити нормативну базу для переходу в 2018 році на новий механізм фінансування. Вже розроблено та надіслано до обласних державних адміністрацій проекти нормативно-правових актів для погодження. З 1 січня 2018 року обласні державні адміністрації спільно з муніципалітетами отримують 35% дорожнього фонду. Ми очікуємо цю цифру приблизно в 15 мільярдів гривень, які будуть спрямовані на розвиток та отримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, в тому числі до 20% вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах. Враховуючи зазначене, всі облдержадміністрації мають приділити увагу цьому питанню та приступити до розробки програм розвитку цих доріг в кожній області персонально.